Народного депутата України Сергія Капліна. Вельмишановні співгромадяни, шановні колеги, я принагідно хочу привітати всіх нас з початком нового політичного сезону, початком роботи Верховної Ради України і привітати український народ з тим, що він вчергове переконається в нездатності цього парламенту, цього скликання в такій редакції, в такому складі вирішити ті проблеми, які для вас є сьогодні злободенними, є для вас сьогодні найбільш важливими. Є в мене ще для вас одне вітання. Нещодавно на черговому з'їзді партії простих людей було прийнято ряд важливих рішень. Зокрема, рішення зробити нашу політичну силу абсолютно проєвропейською. Такою, яка є традиційною, класичною для всіх країн Європи, які мають найвищі показники валового внутрішнього продукту, рівня життя простих пересічних громадян. Тепер наша партія називається «Соціал-демократична партія». Ми об'єднуємо від сьогодні наші зусилля разом з українськими профспілками. Ми створили Раду профспілкових лідерів при Соціал-демократичній партії. Туди вже входять сотні людей, це керівники осередків відповідних фабрик і заводів, профспілкових осередків по всій країні. Це буде альтернативний трудовий уряд, альтернативна трудова Верховна Рада України, ну і, звичайно, місцеві ради. Я би хотів звернутися до співгромадян з закликом розуміти, що процес європеізації нашої країни, процес адаптування наших реформ до європейських стандартів неможливий без подальшої боротьби з корупцією. Відтак ми продовжуємо свій хресний антикорупційний хід цілою країною і після надзвичайно серйозних звинувачень і оприлюднення інформації про корупцію Авакова, його спільника Чеботаря, сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці я опублікував копію повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення екс-прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Цей документ є у Генерального прокурора України. Цей документ на столі у перших осіб Генеральної прокуратури, але під килимом. Він там, тому що міжнародним фронтом, чи точніше антинародним фронтом і іншими політичними силами досягнуто певного коаліційного політичного компромісу. Вони не садять Яценюка, аби зберегти так звану коаліцію, аби далі дерибанити бюджет українського народу. Тепер давайте звернемо увагу до документу по суті. В чому його головна загроза, в чому його головне зерно? Арсеній Яценюк, будучи прем'єр-міністром України, підписав абсолютно протизаконні рішення Кабінету міністрів України. І той газ, який призначався для вас, прості пересічні українці, я звертаюся до вас, до мільйонів власників домогосподарств, відправили у сховище, а вам продали імпортний, дорогий газ за високою ринковою ціною. Потім той газ, який був тимчасово захований від вас, українські народи, було продано українським олігархам. Отримано відкати, отримано надприбутки. Таким чином було розкрадено мафіозним спрутом Яценюка близько 30 мільярдів гривень. Тепер вам зрозуміло, звідки гроші на озброєння бандитських формувань, які займаються рейдерством по всій державі. Тепер вам зрозуміло, звідки гроші, аби публікувати в усіх газетах, робити ролики на всіх телеканалах, обливаючи брудом Сергія Капліна, Борислава Березу і Добродомова. Тепер вам зрозуміло, звідки ці мільйони, на які поливають брудом на нові політичні проекти, нові політичні сили. Тепер вам зрозуміло, звідки гроші на ці дорогі кампанії, коли під час виборчої кампанії Народного фронту, наприклад, було тільки за рекламу на Інтері витрачено 12 мільйонів гривень. Ми разом з вами сьогодні вимагаємо від Генеральної прокуратури і НАБУ розслідувати достовірність цього документу, який мені передали небайдужі співробітники силових структур.
Ми вимагаємо по кожній стрічці, по кожній букві, по кожному абзацу провести додаткові альтернативні розслідування з боку Національного антикорупційного бюро. Встановити всі факти і підтвердити або спростувати низку кримінальних проваджень, які начебто є сьогодні у Генеральній прокуратурі на спрут Арсенія Яценюка. Ми вимагаємо сьогодні Генерального прокурора, ми вимагаємо від керівництва НАБУ діяти відповідно до Конституції і зобов'язань, які вони взяли перед українським народом. Я мрію про те, щоб ми разом з вами, українські народи, побачили кінце кінців хоча б одного вагомого, історично значущого чиновника за ґратами. Побачили через те, що вони протягом останніх кількох місяців і років організовували справжній соціальний геноцид над нашим народом, над вашими дітьми, над вашою родиною. Я покладу своє життя і разом із своєю командою доб'юся ключової, головної мрії українського народу. Доб'юся, щоб Арсеній Яценюк опинився за ґратами. Мінімум на 15 років. Слава Україні!